Шкільний музей, безумовно, можна віднести до одного з феноменів української культури й освіти. В Україні діють тисячі шкільних музеїв. За кількістю вони переважають усі інші групи музеїв, що складають музейну мережу країни. Однак діяльність шкільних музеїв залишається на периферії громадської уваги. Тому актуальним є висвітлення історії шкільного музеєзнавства та популяризація діяльності шкільних музеїв. Ми знаходимося в меморіальній кімнаті Казимира Аполлоновича Заремби, яка знаходиться у 10-й школі міста Сміла. Чому вона меморіальна, ця кімната? Тому що Казимир Аполлонович тут жив, творив, працював. Він був не тільки талановитим педагогом, але й досвідченим керівником. У цій кімнаті знаходяться речі Казиміра Аполлоновича, його піджак, в якому він працював, настільна лампа, окуляри, годинник. І особливою, мабуть, такою особливою увагою заслуговує сімейний самовар, де сім'я Казиміра Аполлоновича збиралася вечорами і чаювали. Також можна побачити портфель Казиміра Аполлоновича, з яким він ходив на роботу. Музей історії школи – це свята святих, де зібрано, збережено історичну спадщину та духовну єдність педагогічних поколінь. Важливе місце в музеї школи займають світлини директорів, колишніх випускників школи, спортсменів, громадських діячів. Також цікавими є світлини, де зображена колишня будівля закладу і як школа виглядає сьогодні.